2 листопада 1967 року. На цих світлинах вишикувані тролейбуси «Київ» у середмісті Кіровограда. Відкривали тролейбусний рух урочисто. У перший рейс за маршрутом номер 1 депо ТЕЦ довжиною майже 15 кілометрів виїхав тролейбус за керуванням водія Івана Міхеєва. Пан Олександр за кермом пропрацював з 79-го до 89-го року. Згадує, бути водієм тролейбусу тоді було надпрестижно. У нас форма була спеціально пошита, у нас були соревнования, ми участвували. Між прочим, я 2 рази був на республіканських соревнованиях. Один раз був в Одесі, і второй в Сімферополі. Там ще третє місце по Україні зайняв по устройству і устраненню неисправності. Да, людей було більше по Сімферополі. Тоді працювали заводи, тоді було як-то воно посерйозніше. Ну, тоді виходило на лінію около 100 тролейбусів. До початку 2000-х у місті працювало 10 маршрутів. Вже за 4 роки комунальне підприємство через недофінансування та відтік пасажирів до маршруток довелося здати в оренду приватній компанії. Перед тим, як віддали в оренду, був дуже великий застой. Ми не отримали зарплату 9 місяців. У 2016-му місто забрало підприємство назад у комунальну власність. Тоді власних тролейбусів лишилося 11. Ще з десяток довелося орендувати. Після закупівлі 20 нових тролейбусів марки «Дніпро» від оренди відмовилися. Пані Тетяна за кермом 40 років. Каже, нові машини більш комфортні для водія. Старі ж мали свої переваги. В тих тролейбусах у нас печечки стояли, і ми завжди пекли там картошку. Пасажири заходили і говорили, ох, як вкусно пахне. Збоїв за майже рік служби у нових тролейбусів майже не було. Нарікання лише на пасажирів та якість доріг. Із-за того, що у нас такі дороги, у нас вже є проблеми по шинам. Дуже багато є нарікань на те, що машина заїжджає, вивалили двері, вибили стекло. Машина наскільки переповнена, що навіть механізм, який держить закриття дверей, він не витримує. Ну, у нас пасажир ще не розуміє, що через 4 хвилини чи через 3 буде наступна машина. Нині у парку тролейбусів 31 машина. На лінію щодня виходять 22. Старі силами підприємства капітально ремонтують. Ви бачите, повністю і криша виварена, вже нова, вона вже виварена. Борти міняються, підлогу міняємо. Ну, сидіння перешиваємо, якщо це можливо. Машин 7 потрібно ремонтувати капітально. Ну, вже 3 зроблено, це 4-та. Нещодавно в депо відкрили відреставровану диспетчерську та кімнату відпочинку для водіїв. В режимі реального часу за тролейбусами можна слідкувати не лише на моніторі комп'ютера пані Тетяни, а й у спеціальному додатку для мобільного телефона. Коли не було GPS, у нас був пульт. Ми зв'язувалися з водієм по рації і казали йому час відправлення, час прибуття. А зараз дуже зручно. Якщо у нас обрив лінії десь, то я бачу, кого мені першого предупредить, щоб де розвернути. В планах ремонт аварійних ліній, які не лагодили кілька десятиліть. 4 кілометри нового контактного проводу вже закупили. Хочуть замінити тролейбусну лінію по вулиці Короленка до аеропорту. При підтримці ЄБРР банку є бажання побудувати 12 кілометрів нових ліній. 4 нових підстанції, 12 кілометрів нових ліній. Це і вулиця Яновського, і це туди наверх до 3-ї поліклініки, і по вулиці Шевченка з'єднати. Так що, якщо буде можливість і будуть робити дорогу, то з'єднати Полтавську потім от від 3-ї поліклініки. Коли підприємство віддавали в оренду, там працювало 700 людей. У 2016-му лишилося 180. Нині тут працює 300 робітників. Втім, саме водії тролейбусу у дефіциті, каже Олександр Луценко. Через це готують відкрити навчальний центр на базі електротрансу. Сергій Михалін, Сергій Баранюк. Погляд.